Михайло Володимирович, сьогодні ми говоримо по суті про ті питання, які турбують практично кожного жителя нашої області. Соціальний захист. Що нового з'явилося у вашій структурі саме у 2019 році, і які основні напрямки, за якими будете продовжувати працювати? Ну, саме основний напрямок, що з'явився в цьому році, це знову вийшла постанова Кабінету міністрів і міняється порядок виплати субсидії, тобто і буде монетизація субсидій. Тобто з початку року люди, які подають заяви, буде відкриватися відповідні рахунки Ощадбанку. В цьому році буде три етапи. Перший етап розпочався, він продовжиться до травня. Після буде другий етап з травня до нового отопительного сезону. І далі третій етап – це вже новий отопительний сезон, це жовтень почнеться. Люди автоматично, Ощадбанк відкриє рахунки, прив'яжеться до обов'язково до фінансового телефону, де буде смс повідомленнями повідомлятися про налічення кошт, сплати відповідних напрямків ну, надавачам послуг. Далі травень, ті залишок суми, які остануться, які люди зекономлять, будуть перераховані на особистий карточний картковий рахунок людей, відповідно, люди зможуть зняти ці кошти. Це основний момент. Другий момент, ми продовжуємо надавати також пакунок малюка, як у минулому році. Тобто ця, як пілот започаткована, буде продовжуватися, вона знайшла серед мас населення позитивні відгуки, тому буде продовжуватися. Третій напрямок новий – це появилися зміни до надання пільг сімей, які мають в складі сім'ї дітей-інвалідів, яким не визначений статус ще інвалідності. І ці батьки можуть звернутися до органів соціального захисту для отримання відповідної грошової допомоги. Ну, якщо ми говоримо сьогодні про основний все ж таки напрямок, це субсидії. На сьогоднішній день дуже багато говорили про те, що зменшилася кількість субсидіантів. Люди, які отримують допомогу від держави, їх кількість зменшилася. На сьогоднішній день чи є статистика, скільки домогосподарств сьогодні на Сумщині отримують, тобто і за якими категоріями? В Сумській області 430 тисяч домогосподарств. Із 430 тисяч домогосподарств зараз отримує субсидію 184,4 субсидіантів. Це приблизно 42,8% населення. Це більше чи менше? Це менше. Зменшилося. Ну, хочу сказати, вчора відбувся селектор міністерства, де було наголошення, що спірні питання, які виникали щодо невиключення людей, які не проживають, які повинні були розглядатися комісіями, створеними на при органах місцевого самоврядування. На жаль, деякі керівники органів місцевого самоврядування, вони гралися, так сказати, в кавичках політику і відмовляли людям надання субсидій або не своєчасно розглядали справи, які подавалися на розгляд комісії. Це спричинило напругу і відповідні реагування. Ми зараз вживаємо превентивні заходи щодо покращення цієї ситуації, щодо роботи цих комісій. Відбулася відповідна нарада при комітеті Верховної Ради України, куди запрошувалися керівники цих комісій. Вчора, куруючи заступник міністра, відзначив, що, на жаль, у голів комісії нема розуміння того, що вони призвані допомагати людям і надавати допомогу, і в цих спорних питаннях становитися на сторону людей, а не виконувати роль позбавлення людей соціальної допомоги. Хочу сказати, що є питання, в частності по Сумської міської раді, що
не всі спорні питання виносяться на комісію. Людей просто позбавляють другі. Тобто не беруться до уваги рекомендації міністерства стосовно дій в спорних питаннях. І як в такому разі діяти людям? Все ж таки, якщо є ще надія отримати допомогу від держави, чи повторно можна подавати на такі комісії, чи, можливо, до обласного департаменту звертатися? Я думаю, що люди повинні телефонувати на нашу гарячу лінію, повинні звертатися, писати скарги на відповідні неправильні дії. І, відповідно, ми будемо вживати заходи щодо таких неправомочних дій. Третя напруга, то, що виникало, це те, що у нас монополісти, дії монополістів, які виставляли рахунки, тобто в платіжках писали рахунки, які рекомендовані супереч постанову НКРКП, і відповідно, не давали роз'яснення, надсилали в органи соціального захисту. Тобто це спричиняло створенню черг, навантаження на працівників. І, відповідно, в результаті це було суспільне незадоволення. На сьогоднішній день це питання врегульовано вже з монополістами? Це питання, ця ситуація? Тобто всі вже ситуація, це знаходиться зараз в судовому розгляді. І, на жаль, ми повлияти тільки після судового розгляду це питання. А Михайло Володимирович, на сьогоднішній день от ми говоримо про субсидії, про, скажімо, таке нововведення, продовження нововведення як монетизація. В принципі, на сьогоднішній день ви говорите, що буде три хвилі. Сказали про те, що людина не має нічого робити, все буде зроблено автоматично. От такий варіант буде для тих, хто вперше оформлює субсидію, чи підпадатимуть під те, що автоматично Ощадбанк буде відкривати рахунки всі люди? Зараз перша хвиля для тих, хто вновь подає заяву. Буде автоматичний тіт, тобто вони йдуть по новій процедурі. Далі. На словах все дуже гладко, але, на жаль, життя воно показує, що є деякі питання. І все ж таки управління проводять обзвон людей і запрошують для того, щоб врегулювати якісь спірні питання, які виникають. Тому я звертаюся до жителів, тому що з розумінням віднестися до цих дзвінків від органів і знайти час після цих дзвінків все-таки дійти до управління соціального захисту в цьому питанні. Ми максимально хочемо зробити так, щоб люди, це в наших інтересах, щоб люди не йшли особисто в органи соціального захисту, не створили черги другі. Можна скористатися, уряд і дає вас можливість по цьому звернутися в електронному вигляді через сайти відповідні і теж буде розглядатися. Взяти відповідну декларацію, заповнити. Але як показує досвід, коли люди заповняють декларацію, їм треба все одно запитати, да. Як, де, що, куди записати рахунок в цьому ділі. Якщо ми говоримо про монетизацію, чи є така інформація, от скільки людей за минулий рік, приміром, за 18 рік скористалися такою послугою, скільки коштів було повернуто людям за невикористану субсидію, якщо є така інформація? У нас нараховано станом на... Давайте я скажу, сколько на вообще нараховано денег, то есть, чтобы вы понимали объем, загальний объем, суми, які ходять у нас другого. То есть, станом на 1.01.2019 року у нас нарахована субсидія на загальну суму 1 мільярд 894 мільйона гривень. Проти 2 мільярдів 737 мільйонів гривень, які було нараховано за 2017 рік. Тобто ви бачите, бачите, скільки різниця сум, відповідно, скільки коштів. На жаль, присутня заборгованість організаціям, що надають житлово-комунальні послуги, вона росте, тобто 324 мільйона цим організаціям. На жаль, новий порядок, який вступив в силу, вже буде, і де буде порядок списування
коштів, там визначений пріоритет, кому першими доходять кошти. І, на жаль, ОСББ впали в найостанній пріоритет, який другий, і, відповідно, для ОСББ будуть заборгованості. І, відповідно, це вже визвало незадоволення об'єднання, яке вони висловлюють і в соціальних сітях, і в інших. Також є незадоволення діями монополістів, які фактично скасували нічний тариф для юридичних осіб. Тобто це не йде на покращення суспільного результату. Але все ж таки запевняю, що кошти в державному бюджеті є, субсидії будуть виплачені вчасно, ми за цим слідкуємо, це наш основний пріоритет по формуванню баз, і тому щоб цей процес йшов більш-менш в нормальному руслі.